Владі немає куди діватися, вони будуть вимушені підвищувати ціни на газ, бо вони взяли на себе ці драконівські зобов'язання. Вони не думали, коли брали ці зобов'язання, тому що підвищення цін на газ тягне за собою інфляцію, підвищення цін на продукти харчування і здорожчання життя мільйонів українців. При цьому в МВФ написано в меморандумі, не можна підвищувати зарплати і пенсії. Це драконівська політика, в результаті якої мільйони українців виїжджають з України. Ми пропонуємо інше, навпаки, знижувати ціни на газ, щоб наша промисловість була конкурентоздатною, щоб продукція, яку ми виготовляємо, щоб вона завойовувала ринки і щоб людям більше платили зарплати, щоб українець не виносив останні гроші космічні за газову горілку чи за рахунок на комуналку, який прийшов. Це грабіж серед білого дня, ціна на газ повинна бути справедливою, за нашими підрахунками 4 чи 4,5 тисячі гривень за тисячу кубів, але не 12 тисяч, як нам кажуть, імпортний паритет. Якщо ви кажете, що ми повинні платити імпортні ціни на газ, дайте людям зарплати і пенсії, як у Європі, як в Америці, і тоді ми за цими цінами будемо платити газ. А коли зарплати українські, а ціна на газ космічна, то це той Нафтогаз як вампір, висмоктує з людей останні гроші, отак наливається кров'ю, грошима людей, щоб потім собі рентабельність космічну встановлювати. За чий рахунок? За рахунок зубожіння, за рахунок знищення промислових підприємств, за рахунок деіндустріалізації, за рахунок трудової міграції. Тому ми вимагаємо від влади, щоб вони змінили цю політику.